свято в нас, бачите, день такий гарний, чудовий, чудесний. У вас всіх, я бачу, хороший настрій, веселий настрій. Я вам бажаю всім перемог. Звісно, ну, будуть і лідери, будуть і відстаючі, але ми всі переможемо в тому, що, що виноградівська команда в голові Ірини Жені постаралася все для того, щоб наші змагання пройшли на самому високому рівні. Справді, що я зараз президент шахово-шашкового клубу, що на Селіш, і всі змагання, які проходять в районі, в області, за межами області, всіх виїжджають наші діти, як шахматах і шашки. Також це було командний чемпіонат, він також тут започаткований, ми продовжуємо його. Це не специфічно, це продовження того, що було перед цим. Що було перед цим започатковано. Ці змагання проводяться вже в 10-те. Розпочалися вони у 2005 році. Ну, мені приємно, що я це ж доклав до організації цих змагань руку і зусилля. Минулого року було у нас 17 команд, попередні роки було 12-13. Минулого року був рекорд. Він би був і цього року, лише з певних причин пару команд не приїхало. А так масовість дуже хороша. І у нас сьогодні грає 13 збірних команд, навіть з віддалених куточків. З Рахова приїхали команди, з Тячева, з Ужгорода.